Вітаємо усіх українців зі святами. Нехай цей рік буде легшим, ніж попередній. Також ми бажаємо розвитку нашій країні, швидше нам усім оговтатися від ковідного потрясіння. Ну, а владі робити менше помилок, які розчаровують нас із вами. Добрий вечір. Сьогодні підбиваємо підсумки 2020 року і далі говоримо про таке. Розчарування і втрата довіри. Куди веде країну президент Зеленський і які його кроки кардинально змінюють вподобання українців? Підсумуємо політичний рік в Україні. Миру знову не дочекалися. Росія не виконує домовленості і веде вогонь на Сході і вбиває українців. Чи є життя у переговорного мінського процесу далі? Економічний прогноз на 2021 рік. Скільки коштуватиме долар, чи дасть МВФ грошей, і коли від пандемії оговтаються економіки світу. Аналізуємо, щоб планувати власні бюджети. Зробити неможливе. Наукові досягнення 2020-го, на які не вплинула пандемія. Людству є чим пишатися. Відсотки українців вважають його розчаруванням року. І удвічі менше, лише 20% назвали його політиком року. Це ми говоримо про президента України, про Володимира Зеленського. Відповідне соціологічне опитування провів у грудні центр Разумкова. І за даними цього опитування, 67% українців вважають, що протягом минулого року ми з вами рухалися у неправильному напрямку. І лише 16,5% опитаних українців вважають, що у правильному. Ось такі настрої наші з вами відображають реальний стан справ в Україні. Думки і вподобання українців змінювалися протягом минулого року, ми помітили надто стрімко. Так само, як на Банковій стрімко тасували колоду українського політикуму. Очолити країну, як виявилося, легше, ніж зібрати команду професіоналів. І стало зрозуміло, що усіх кварталівських кадрів не вистачить на всі посади в країні. Прем'єр-міністр, міністри, урядовці, генпрокурори, керівники Офісу президента. Минулий рік – це рік кардинальних кадрових змін, які точно не додали балів українському президенту. До речі, подією минулого року українці назвали місцеві вибори, але і там чинна влада більше втратила, ніж здобула. Люди прийшли на виборчі дільниці, показали, що вони розчаровані провладною партією. І все це, я наголошую, сталося буквально за рік. Ми зібрали усі гучні скандали в одному матеріалі. Ірина Сисак наша проаналізувала, що пішло не за планом Банкової і чи взагалі був у Банковий план. Новорічні свята на Банковій із присмаком політичних скандалів. Цьогоріч Офіс президента став, напевно, центром резонансних баталій. І, може, не дарма саме тут розгорнули ці каруселі. Вони, зокрема, нагадують кадрову політику президента, де цього року вертіло так, що втриматися за крісла вдалося далеко не кожному. Олексій Гончарук, Олександр Данилюк, Руслан Рябошапка, Андрій Богдан. 2020-й став роком гучних замін ключових політичних фігур президента Зеленського. Найближчі соратники глави держави, його команда мрії. Зі скандалами миттю перетворювалися на опонентів. Облич замало. Недостатньо лояльні чи недостатньо ручні. Не пробачив президент Олексію Гончаруку скандальні слова про туман у голові. Не забули про образу і слуги. Поплатився кріслом прем'єра. Я вважав, що у нас з ним державницька позиція, і ми з ним команда. Я хотіла б дуже нагадати Гончаруку, завдяки кому він став прем'єр-міністром. Від технократів Гончарука до господарників, від новаторів до старої закалки. Просто немає часу на запитання, хто винен. Ми маємо відповісти на питання, що робити. Очікування громадян величезні.
терпіння закінчується. Президентське терпіння закінчилося раніше, ніж прийшла весна 2020-го, а з нею посадки. Скандалом обернулася відставка генпрокурора 100% свого хлопця Руслана Рябошапки. Що виявилося? Прокурор неугодний. Ви зараз зробили не Руслана Рябошапку. Ви робите самі себе. Я не став нічиїм слугою. Я був і є незалежним. Його наступниця – слуга народу Ірина Венедіктова. Нам пропонують політично ангажовану фігуру. Нам пропонують людину, яка буде керуватися вказівками президента. Некерований та одіозний Андрій Богдан і ще одне скандальне кадрове прощання президента. Витівками дошкуляв і на посаду керівника Офісу Зеленського більше не годився. Я йому кажу: Андрій, заспокойся, Андрій. Зараз мені його вже жалко, він реально. Тут боротьба розуму і самозадоволення. Він вибрав оцю теплу ванну, відсутність у цих роздражителів. Від подразників президента нині захищає Андрій Єрмак. Новопризначений керівник Офісу глави держави та чи не перший у перемовах із Кремлем. До тристоронньої контактної групи у Мінську привів Вітольда Фокіна. Його турборежимна кар'єра як переговірника тривала 43 дні. Жодного підтвердження того, що там йдеться війна між Росією і Україною, поки що я не бачу. Позиція Вітольда Фокіна не співпадає з позицією держави. Він насправді, здається, що знаходиться в російській делегації. І він давно переплутав сторону. Про російський шлейф у ще одного високопосадовця. Антимайданівське минуле Олегу Татарову не завада працювати заступником голови Офісу Зеленського. Президент за, а вулиця проти. Татарова, під слідство! Антимайданівців призначають, натомість із посад ідуть ті, хто прийшов керувати після Революції Гідності. Так сталося з керівником Нацбанку Яковом Смолієм. З посади йшов скандально із заявами про тиск. Систематичний політичний тиск, а хочете травля. Наш суд буде таким, щоб його президент називав вже 100% свій голова Національного банку України. Зараз все це вирішується офісом президента, а призначення залежить від того, чи знаходить офіс голоси у власній партії. Коли кадрові рішення продиктовані якимись особистими симпатіями чи антипатіями, коли головним не є професійний момент, а головним є момент якоїсь особистої симпатії чи відданості, взагалі не треба звертати увагу на прізвища людей, яких кудись призначають. Симпатії та антипатії. Навпаки, у президента змінюється часто і не лише щодо кадрів. Володимир Зеленський облюбував ще донедавна непотрібну йому державну дачу у Конча-Заспі. Влітку потайки переїхав туди із сім'єю, хоча розмови були іншими. Пускай в цих резиденціях живуть дітки якісь. Про президентське новосілля українці дізнаються із розслідувань. В офісі Зеленського запевнили, переїхав ненадовго. Але немає нічого тривалішого, ніж тимчасове. На державній дачі Володимир Зеленський живе і досі. Володимир Зеленський говорив такими простими категоріями. Ми відмовимося від кортежів, ми відмовимося від державних резиденцій. Є проблема, що люди, котрі отримують владу, їх засліплює позолота, яка на кожному поверсі вулиці Банкової. Не додержав слово не лише у питанні житла. Лікування у ВІП-палаті відомчої лікарні Феофанії – ще одне порушення президентської обіцянки. Божився лікуватиметься, як усі українці, а не в особливих палатах. Але бувають обіцянки, які виконати неможливо, пояснили зрештою присутність Володимира Зеленського у Феофанії. Під час виборчої кампанії даються популярні обіцянки. Зеленський, коли був не при владі, здавалося, що легко можна порішати, що називається, ці питання. Це є президент України. Його прізвище в цьому аспекті не має жодного взагалі значення. Лікування президента в одній з приватних клінік в рази більше, ніж умовно те, що зараз нам коштує лікування його Феофанії. Та чи зрозуміли українці? Такий громадянин України може на сьогоднішній день похвастатися тим, щоб йому оплачувалось такий від медицинських услуг. Один із тих прикладів, який підтверджує брехливу сутність самого президента. Він наобіцяв все. І став заручником власних обіцянок. Як результат, поразка президентської політсили на місцевих виборах. Ані бренд «Слуги народу», ані президентська підтримка не допомогли. Партія не вибирала жодного мерського крісла в обласних центрах. Місцеві еліти зміцнилися. Показовим став провал у рідному місті Зеленського – Кривому Розі. Там його кандидат програв ОПЗЖ. Вони шукають, де системний збій, чому не спрацював. Ну, в чому? Ребят, системний збій – це ви.
Однопартійна більшість давно не існує, вона розпалася ще восени минулого року. Що стосується безпосереднього оточення президента, ми бачимо, що воно складається з людей, які створили для президента теплу ванну, а вибори дуже швидко повертають обличчям до реальності. Місцеве самоврядування посилюється, і що місцеві еліти користуються більшим авторитетом у власних мешканців, ніж еліта загальнонаціональна. Тож домовлятися Зеленському доведеться, як із політиками на місцях, створюючи негласні коаліції з опонентами, так і з олігархами. Розумів, що одна справа – це зніматися в роликах, бути героєм серіалу, а інша – управляти країною. Відеоролики Зеленський не покинув останній із новорічних гулянок на Банковій. А ще президент почав вести відеоблог. Чому я кажу лише про позитив, а все дуже просто. Для негативу є маса телеканалів, сайтів, експертів, блогерів, які завжди нагодують вас гарячою зраденькою. На сам кінець року ті зрадою українці назвали Володимира Зеленського головним розчаруванням року. Про це свідчить соцопитування. Водночас для іншої частини українців президент досі залишається політиком року. Втім, його рейтинг нині впав удвічі. Ірина Сисак, Юрій Усік, Олексій Тищенко. Підсумки року. Рік, що його Володимир Зеленський відводив на завершення війни на Сході, минув. Війна, на жаль, продовжується, і року виявилося замало для того, щоб російські окупанти полишили Донбас і для того, щоб ми відновили контроль над своїми кордонами. І наприкінці минулого року Володимир Зеленський вже заявив, що він готовий піти з посади, якщо не закінчить війну. Торік зустріч нормандської четвірки так і не відбулася. На Сході у липні заявили про перемир'я, але окупанти відразу його порушили і почали обстрілювати наші позиції. І на кінець минулого року на Сході загинуло понад пів сотні українських армійців. Обмін полоненими так і не відбувся протягом року. Росія вперто блокувала увесь минулий рік виконання будь-яких домовленостей. То до чого готується окупант? Він цементує ситуацію чи навпаки пропрацьовує тактику? І що робила Україна увесь рік для того, щоб бодай на трохи зрушити у переговорному процесі? Наша Євгенія Китаєва згадала усі свої поїздки на фронт. І далі дивіться про те, яким був рік на Сході. Танки і важка ствольна артилерія, мобілізація російських найманців, атаки ворожих груп. Далі домовленості і оголошення всеосяжного перемир'я. Бійці починають називати тишу смертельною, бо втрачають побратимів. А політики у Києві з усіх сил прагнуть миру будь-якою ціною. 2020-му на фронті передувало розведення військ на трьох ділянках, а ще саміт нормандської четвірки. Тоді українська влада переконувала, достатньо просто перестати стріляти і просто домовитися про це з ворогом. Однак ні Росія, ні бойовики і не думали припиняти стріляти. Тому на фронті 2020-й розпочався із загострення. Літів, що то присів, пролетіло, пішов далі. Та ГС, посвольники працюють, РПГ, СПГ, та постійно прилітають. Ну, калібр 120 міномет, таке прилітає. На початку року гриміло на Луганщині. Російсько-окупаційні війська атакували українські позиції поблизу Оріхового, Кримського і Хуторовільного. Масштабний наступ. Найманці задіяли і танки, і важку артилерію. Бої тривали по 12 годин. Під шквалом свинцю бійці відступили з одного зі своїх спостережних постів. Втратили не лише територію, а й побратима. Один загинув, військовослужбовець, на жаль. Троє поранених і двоє контужених. Ця провокація не змінить курс до того, що ми йдемо впевнено, наближаємось до припинення війни і до миру. Після такої реакції керівництва країни стало зрозуміло, на бойову ситуацію впливати тимуть політики, а не військові. Та що більше себе стримували армійці, то більше нахабнів ворог. Росія впродовж 2020-го продовжила використовувати заборонену міжнародними конвенціями смертельну зброю. А це і протипіхотні міни ПОМ-2, і експансивні кулі, і лазерне озброєння. Квітка смерті. Так армійці називають експансивні кулі, які використовують російські снайпери. Вона має багато серцевин, і коли потрапляє у тіло людини, розривається на дрібні шматки. Через це такі боєприпаси в демократичній
демократичному світі визнані негуманними і заборонені ще за часів першої Гаазької конференції. Але Росії до того байдуже. Смертельні кулі вона направляла у бік українських бійців. Був доставлений пораненими від кулі снайпера, від експансивних куль. Не лише експансивні кулі застосовували окупанти. Ворог щедро всипав українську землю протипіхотними мінами ПОМ-2, які заборонені Женевськими конвенціями. Їх використання Росією на сході України зафіксувала місія ОБСЄ. Європейський Союз тоді засудив такі дії країни-агресорки. По маркуванню ж можна дізнатися, де вони були виготовлені, коли вони були виготовлені. І ми можемо стверджувати, що ця зброя в Україні не зберігалася. Тобто вона була доставлена сюди з-за кордону. Окрім забороненого озброєння, окупанти час від часу атакували то на одній ділянці, то на іншій. Та вже навесні артилерія російсько-окупаційних військ працювала по всій лінії фронту, зокрема і поблизу зон розведення. І чим ближче до літа, тим гарячіше ставало в окопах. У травні ватажок бойовиків Леонід Пасічник записує відеозвернення до президента України. У ньому погрожує відсунути лінію фронту вглиб української території. На заяви і звернення бойовиків офіційний Київ не відреагував. Армійці ж посилили пильність. Вони намагалися таким чином підвищити градус напруги в зоні ОС. І градус протистояння російсько-окупаційним військам таки вдалося нагріти своїми агресивними атаками на лінії фронту. Навесні на Світлодарській дузі майже безупину били ворожі міномети. Піхотинці не мовчали, відповідали і часом дуже влучно. Наприклад, вирахувавши точні координати ворожого складу зі зброєю, точковим ударом повністю його знищили. Вогонь на фронті не стихав і влітку. У червні російські гаубиці почали бити з окупованої Горлівки мало не щодня. У липні мінська група переговірників домовляється про всеосяжне припинення вогню. На якийсь момент справді здалося, стало тихо. Але реальна тиша тривала не більше 20 хвилин. На околицях Мар'їнки домовленості не стріляти бойовики порушили, щойно ті встигли початися. А наступного дня окупанти вдарили по житлових кварталах міста. У власному дворі тоді отримав поранення місцевий мешканець. Тобто тут тиші оцієї не було? Ну, вона не може бути тут, тому що там з цієї сторони постійно заїжджають з розвідданих Дагестани і всі остальні. Тобто вони не підконтрольні люди. Уже за місяць оголошення припинення вогню, попри порушення з боку російських найманців, тристороння контактна група вступає в нові домовленості. Погоджує ще 4 ділянки для розведення військ та визначає 20 ділянок для розмінування. Та до цього справа так і не доходить. В окупантів з'являється нова вимога. Разом із місією ОБСЄ вони хочуть проінспектувати позиції морпіхів поблизу селища Шуми. Обурені такими діями місцеві мешканці збираються біля нульового блокпосту. Ворог інспектує наші збройні сили. Коли це таке було? Та хіба ж ми за це воюємо зараз? Те, що планували кілька місяців, міжнародна інспекція так і не відбулася. Окупанти почали стріляти по тих самих позиціях, куди мали прийти ревізори ОБСЄ, і геть розійшлися. Є заборона на польоти безпілотних літальних апаратів, але противник все одно активно застосовує свої безпілотні літальні засоби. Піхотинці ж своїх пташок у небо не піднімають. На це діє заборона. Чи є там нові стежки в них і так далі, ми не можемо дослідити. Ворог під час тиші намагається використовувати всі можливі методи, аби завдати ураження армійцям. Участилися підпали, противник десь старається якимись правдами-неправдами підпалити сухості. Восени на фронті з'являється ще один ворог – вогонь. Масштабні пожежі забрали життя і цивільних, і військових. Вогонь почав розповсюджуватися із сірої зони, тобто між нами і противником, ближче до противника. Через тривалу посуху і сильні пориви вітру вогонь розповсюджувався моментально. Тільки на піхотинці приборкували одне місце займання, вже палало інше. Ну, якось дискомфортно. Просто не знаю, що чекати з якоїсь сторони. І в такій напрузі армійці перебувають уже 5 місяців нереалізованого миру. За цей час тиші військо втратило 4 бійців. Майже 20 були поранені. Виходить, ми не стріляємо, а вони укріпляються. Яке може бути перемир'я з терористами? Наприкінці року ситуація на лінії фронту знову загострилася. Не минає і дня без прицільних ворожих обстрілів.
Крихке перемир'я, про яке всі говорять у Києві, тут, в окопах, має геть інший вигляд, аніж на папері. Вже почалась, в принципі, війна. Про перемир'я ми можемо забути. Лише залишається чекати, коли починає працювати артилерія. Починаючи від початку домовленостей про тишу, обстрілів і втрат серед українських бійців справді стало менше. Саме на цьому регулярно наголошують у Києві. Але стріляти і вбивати ворог так і не припинив. Це все для нас, скоріше все, описане, тому що з тої сторони я не бачу такого. Поки армія ледве стримується, у Києві пишуть план. Голова української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук подав власну ідею мирного врегулювання. Півдесятка пунктів і фінал. Вибори 31 березня наступного року там, де нині використовують російські рублі та вільно роздають паспорти країни-агресорки. Після таких заяв Кравчука викликали до Верховної Ради з поясненнями. Однак він той виклик проігнорував. Вибори на окупованих територіях можуть відбутися тільки після відновлення повного контролю України над наразі неконтрольованою ділянкою українсько-російського кордону. Президент Зеленський покладав великі надії на перемови радників у Берліні. Він не раз виказував сподівання на те, що після цієї зустрічі відбудеться саміт лідерів країн Нормандської четвірки, так як це було у грудні торік. Наші дипломати безперервно працюють для підготовки наступного нормандського саміту в Берліні. На зустріч радників у Берліні президент Зеленський сподівався марно. Дипломати повернулися ні з чим. Нормандська четвірка на президентському рівні за рік так і не змогла зустрітися. Росія, наприклад, вибрала тактику. Вона намагається загалом тримати видимість припинення вогню, але точечно його завжди порушує. Зеленський заявляє, з мінських домовленостей просто так вийти не можемо, бо тоді європейці знімуть санкції з Росії. І досі вірить в діалог з Путіним. Я вважаю, що повинен бути як діалог на кшталт у нормандському форматі, так і прямий діалог. Тому що є питання, які ми не порушуємо в нормандському форматі. Ні питання заручників у Росії або Криму, ні питання Криму. Цей формат суто про Донбас. Тому ми повинні говорити з ним глобально, тет-а-тет. У грудні добіг кінця відведений Зеленським рік на пошуки миру на Сході у мінському форматі. Відповідей як не було, так і немає. Що далі? Тобто, як буде довго тягнутися перемир'я? Тобто, логічне завершення. Яке його логічне завершення? Вірю, що можна домовитися, якщо ці домовини пройдуть на наших умовах в столиці країни-агресора, коли вона підпише акт капітуляції. Одностороннє перемир'я 5 місяців тримається виключно на волі українських армійців. За 2020-й українська армія втратила 56 воїнів. До головної мети, а це відновлення територіальної цілісності України, ми жодним чином не наблизилися, як і не просунулися на фронті вперед ні на метр. 2020-й довів, твердження, що з Путіним можна домовитися, є просто ілюзією. Але чи зрозумів це за 12 місяців офіційний Київ? Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева. Підсумки року. Далі ми говоримо про ще один фронт, про фронт медичний. Минулий рік був важким для наших лікарів, і подекуди він став справжнім випробуванням. І в психологічному плані, і, думаю, в фізичному також. Життя медиків, які працювали увесь минулий рік із хворими на ковід, обмежувалося колом робота, дім, робота. Ну і ще, звісно, телефон, тому що минулого року ми так часто дзвонили нашим медикам, знайомим, лікарям, що їм доводилося працювати просто і в телефонному режимі 24/7. Коли ми готували наш наступний матеріал, ми згадували перші кадри з початку епідемії, коли лікарі, згадайте, прали і сушили свої одноразові костюми. І це все зараз не вкладається в голові, як можна було лікувати інфікованих фактично голими руками. Також ми не раз знімали медичні заклади, де на одну лікарню був один інфекціоніст із мізерною зарплатою, із надлюдським навантаженням. Звісно, треба віддати належне нашим медикам. У них не було просто часу виходити минулого року на стихійні мітинги, на протести. Вони були всі в роботі, вони мовчки робили свою справу, хоча, звісно, мали чимало підстав, щоб протестувати.
Кожен політик, кожен міністр, прем'єр-міністр, президент протягом року дякували нашим медикам, але чи достатньо було їм цієї словесної подяки? Медики чекали дій від влади і, звісно, фінансової підтримки. Чи дочекались вони її протягом року? Марія Писаренко розповість. Найбільше, що мене вразило в Італії, це логістика. Як вони налаштували систему охорони здоров'я, які лікарні лікують, як туди привозять пацієнтів, як вони їх аналізують. Гліб Бітюков – один із членів української місії медиків, які на початку пандемії полетіли вчитися до італійців. На той момент він був медбратом у столичній 17-й лікарні. 20 медиків-волонтерів із різних областей Україна відрядила на 3 тижні до міста Пезаро на сході Італії. Ми летіли з очікуванням того, що ми летимо в повний епіцентр. Коли ми прилетіли, ми потрапили вже, я би сказав, так на спад цієї хвилі, коли вона ось-ось тільки переломилася. Думали, що ми повернемося, і десь за декілька тижнів після травневих свят ми будемо мати те, що італійці мали тоді в квітні. У світі коронавірус лютував уже 4-й місяць. Україна – місяць, як жила у цілковитому локдауні. Гліб із колегами повернувся додому. Їм подякували, та ці знання нікому не знадобилися. Про тренінги їх навіть не попросили. Так, круто, ми з'їздили, ми подивилися. І це дійсно дуже класно. Ну, така можливість, ну, мені здається, це чи не найперше була в Україні. Це треба було б імплементувати потім тут більш систем. Розчинити їх в різних містах і що. Та дуже скоро цей досвід знадобився українським лікарям. Боротися з епідемією вони заходилися голіруч. Засобів захисту бракувало всюди. Настав час, коли нам без вашої допомоги не обійтися. Просимо вас допомогти нам у придбанні засобів індивідуального захисту. Ми не можемо справитись з коронавірусною інфекцією голими руками. Зверніть увагу, ми ще живі і хочемо жити. Маски, захисні костюми, окуляри, рукавички – усе або меценати, або здебільшого волонтери діставали з-під землі. Купували через діаспору з-за кордону, брали малярні костюми в будівельних магазинах. В лікарнях все є так само, як все було в армії в 2014 році. Дуже велика кількість бажаючих допомогти. Тим часом Офіс президента допомагати взявся фінансами бізнесменів. Вони, нібито на прохання Зеленського, скинулися грошима і купили ПЛР-тести, маски, костюми з Китаю. Перший літак із такою гуманітаркою, військовий Іл-76, прилетів 23 березня. Про нього урочисто звітували у Фейсбуці Офісу президента. Другий рейс прилетів за тиждень. Далі були й інші рейси, але вантажі йшли здебільшого не до лікарень, а на продаж у магазини. На той момент медики вже знали, як воно прати одноразовий костюм, щоб хоч якось вберегти себе від інфекції. І що далі від великих міст, то гіршою ставала ситуація. Містечко Монастириська на Тернопільщині стало одним з епіцентрів зараження. Там наприкінці березня уже захворіли 20 лікарів. Один від ковіду помер. Коли тільки почалися перші зараження, то фактично у нас не було нічого. Костюмів не було, комбінезонів захисних не було, масок не було. Рукавиць фактично нам видавали по одній парі в день. Ну, зараз вже і за рахунок і волонтерів, і активістів більш-менш ніби забезпечені. Допомагати уряд вирішив доплатами. Усім, хто працює з хворими на коронавірус, обіцяли платити за потрійним тарифом. Зараз наведемо порядок, раз і назавжди. Уряд переказав кошти. Та отримати ці гроші змогли не всі. В уряді спершу забули про лікарів і фельдшерів швидкої. Через це вони влаштовували протести по всій Україні. Чому не отримали кошти ніякі на коронавірус? Це буде також зараз предметом розмови. Попереджувальна акція. Де наші підвищення зарплат? Просто буде далі вихід під стіни Кабміну, бо по-іншому це не вийде. Нас зараз ніхто не хоче почути. Потім до переліку лікарів на передовій епідемії їх таки внесли. Загалом у списку прописали понад 20 посад разом із водіями карет-швидкої та медичними реєстраторами. Але доходило до абсурду. Одному з медиків районної лікарні у Вінниці до зарплати додали 86 копійок. Постанова Кабінету міністрів цих 300% знівелювала до зовсім дріб'язкових сум. В постанові прописано, що тільки на період безпосередньої роботи бригади із хворим виходить від 150 до 200 гривень працівникові будуть доплати. Те саме і в столиці. Лікарі однієї з опорних лікарень 8-ї Київської теж влаштували протести. Нам не заплатили те, що обіцяли, що ми працюємо з ковідами. 3600
27-28 копійок. Це в мене 200 з лишнім відпрацьованих годин. Медикам довелося самим збирати прізвища пацієнтів із підтвердженим діагнозом. Якщо ти був в прямому контакті, ти бігаєш, ще й доводиш керівництву, нагадуєш, що я була в прямому контакті. Відповідальність за доплати з центру врешті переклали на місцеві бюджети. Містам довелося самим шукати гроші для своїх лікарів. Так у Чернівцях медики отримали додатково від 7 до 15 тисяч гривень. Обласної державної адміністрації ми отримали 100 тисяч гривень. Тобто доплата лікарю буде складати там, ну, аж 800-700 гривень, може тисячу. Відповідно, медсестрі ще менше. Виплат ставало дедалі менше, а от хворих на ковід більшало. Заражалися і медики, і пацієнти у неінфекційних відділеннях. Лікарня, яка має зупинити процес, вона його розпочинає. І лікарні стають поширювачами коронавірусної інфекції. Це нонсенс взагалі. Крива захворюваності поповзла вгору восени. Місць в інфекційках від жовтня уже бракує. Шпиталі розгортають у непрофільних закладах. Лікарі позвільнялися, бо навантаження збільшилося мало не втричі. У радіаційному диспансері Харкова терміново набирали інтернів. Була нехватка персоналу, мені предложили, ну, я согласився. Ну, я не думав, що настільки тяжелі больні будуть. Перву неділю ми не до кінця розуміли, що таке ковід. Потім вже зрозуміли, наскільки це тяжко. Це не так, як по телевізору, це набагато важче. У Львові теж розповідають, є куди класти хворих, нікому їх обслуговувати. Частина персоналу звільнялася, звільняється і, напевно, буде звільнятися. Працюємо на межі виснаження. Подивіться до мене, по мені видно, 2 доби на робочому місці. Персоналу нам дуже не вистачає. І просто ми працюємо з ким останніх сил, можна вже сказати, що вже просто люди не витримують. Та медики вже знали, що робити. До лікарень відтоді кладуть лише тяжко хворих. Людей з позитивним тестом, але без симптомів чи з легким кашлем і температурою залишали вдома на самоізоляції. Нарешті укласти декларацію із сімейним лікарем вирішив навіть міністр охорони здоров'я Максим Степанов, бо і сам занедужав на ковід. А от нарешті вирішити питання з компенсаціями для лікарів уряд не зміг. Медикам, які заразилися на роботі і втратили через це здоров'я, страхові виплати передбачили. Щоправда, лише на папері. Протягом року після хвороби їм мають заплатити одноразову компенсацію – від 630 тисяч до 840 тисяч гривень. Але такі виплати на кінець листопада призначили лише для 9 медичних працівників на всю Україну. Так само формально уряд передбачив і компенсацію для родин загиблих від коронавірусу медиків. Але вибити з держави ці гроші – ще те випробування. Жив для людей, працював для людей. Тут він помирає, розумієте, і комусь щось треба доказувати. Ігор розповідає про свого батька. Черкаський лікар Олег Гайда помер у реанімації від коронавірусної пневмонії наприкінці червня. Комісія Державної служби з питань праці встановила, заразився він на роботі. У регіональному управлінні фонду соцстраху не вірять і платити гарантовані державою 1,5 мільйона гривень не хочуть. Жодних прав або інтересів фонду не заціплено. Фонд – це є той інструментарій державний, який сплачує кошти. Всі медики всієї країни дивляться, що з цим вже буде. Продовжує боротися за компенсацію і родина лікарки Галини Колянчикової з Миколаєва. Сугубо принципіальний вопрос. Для мене і для моїх колег. Вона померла від коронавірусу наприкінці вересня. Комісія з розслідування її смерті джерело зараження так і не встановила. Хоча ковід підтвердили у 2 пацієнтів сімейної лікарки. У комісії тепер запевняють, Галина взагалі не мала працювати з ковід-хворими. Вона у групі ризику. Їй було більше 60 років і мала цукровий діабет. По наказу вона не мала права цього робити. Вона не мала приймати навіть свою колегу, якої вже було до того відомо, що чоловік хворий на ковід. І такі історії в Україні не рідкість. Навпаки, рідкість – це сім'ї, яким вдалося переконати бюрократичну машину, що їхні родичі-медики і справді заразилися на роботі. Таких по всій Україні лише 33 людини. А загалом лікарів, які інфікувалися коронавірусом за час пандемії, більше 50 тисяч. І щонайменше 258 із них померли через ускладнення. Пандемія триває і досі. Медики уже з масками і халатами, але досі без грошей і без тестів. Тому, щоб виявляти нормально хворих, треба проводити в десятки разів більше тестувань. Ця система так і не налагоджена досі. Цей рік змусив нас звернути більше уваги не лише на власне здоров'я, а й на проблеми лікарів. Попри пекельні умови роботи, малі зарплати і зміни іноді по кілька діб, вони все ж рятують важкохворих українців. Як у 2014-му народилася українська армія, і ми зрозуміли, нас є кому захищати, так у 2020-му ми відчули, у нас є ще й лікарський фронт. Лікарі, дякуємо вам за вашу роботу. Марія Писаренко, Анна Несевра. Підсумки року.
традиційно транслюємо наш ефір на Ютубі та на Фейсбуці на сторінці «Підсумки тижня». Підписуйтесь на наші канали, долучайтеся до обговорення наших тем і наших матеріалів. І дякуємо вам за те, що ви нам довіряєте. Далі в програмі говоримо про таке. Економічний прогноз на 2021. Скільки коштуватиме долар, чи дасть МВФ гроші і коли від пандемії оговтається економіки світу? Зробити неможливе – наукові досягнення 2020 року, на які не вплинула пандемія. Якими технічними проривами пишається людство? Рік, який все змінив. Пандемія стала подією, яка трапляється один раз на століття, і ми з вами стали частиною цієї події. Кожен з нас відчув її наслідки на своєму гаманці. І далі ми будемо говорити саме про гроші, а точніше про ті економічні виклики, які чекають нас з вами цього року, і не лише нас з вами, а й увесь світ. Звісно, прорахувати до дрібниць усе ніхто не може. І якщо в бюджеті нам заклали долар по 29,1, не факт, що саме стільки він коштуватиме цього року. Якщо нам обіцяють, що економіка України зросте до 4-5% від ВВП, не факт, що так і станеться. Наша економіка буде залежати від зовнішніх факторів, зокрема від пандемії, від міжнародного фінансування, від посилення загроз нацбезпеці. І так само вона буде залежати від внутрішніх загроз, я маю на увазі від зростання рівня корупції, від падіння гривні, від безробіття і від росту державного дефіциту. 2020 рік став роком падіння ВВП майже для всіх країн, зокрема і для України. Проте, за різними прогнозами, світова економіка таки потроху відновлюватиметься у 2021 році. А наскільки Україні вдасться відновити свої допандемічні показники, Сергій Барбо розбирався. Дороге лікування від коронавірусу. Сергій Бортник перехворів торік влітку, лежав в реанімації 2 тижні. Усі медикаменти купували родичі. Вони коштували 115 тисяч гривень, 3 флакончики. І це було дійсно дорого. Якби цього не було, все інше коштувало десь 25 тисяч гривень, ми рахували. Схожа ситуація трапилася восени у Маріуполі. З таким діагнозом лікарства не видаються взагалі, тому до тих пор, поки не принесли лікарства мої родственники, ніяких мероприятий по ліченню не було проведено. Не вистачало торік грошей для пацієнтів і у Львові. Медики виправдовувалися. Лікування дороге, а держава дає замало коштів. Вартість одного дня медикаментозного забезпечення пацієнтів становить від 2 до 2,5 тисяч гривень. В реанімації вартість лікування пацієнта становить 5-6 тисяч. У новому 2021 році таких випадків може бути ще більше. Урядовці порізали медичний бюджет, грошей не вистачить. Медична система України, і це не якісь страшилки від мене, вона дійсно під загрозою існування. Я це дуже добре усвідомлюю і намагаюся достукатися до всіх, щоб це зрозуміли все решта. Але відстояти більший медичний бюджет не зміг. На охорону здоров'я виділили майже 160 мільярдів гривень. І цього замало. Як на лікування пацієнтів, так і на коронавірусні доплати лікарям. У новому році медики залишаться з голими ставками по кілька тисяч гривень. Зважаючи на динаміку захворюваності і зростання навантаженості на систему, вже у другому кварталі нам доведеться в 10 разів зменшити видатки на лікування пацієнтів з COVID-19. І відмовитися від доплат лікарям за роботу з такими пацієнтами. Додаткових грошей на медицину не буде. Створювати окремий коронавірусний фонд, як це було у 2020-му, влада не захотіла. Щоб вже остаточно розставити всі крапки над «і», а конкретно в словах маніпуляції від опозиції. Перше, гроші на медицину. Майже 160 мільярдів гривень.
Найбільше за часів незалежності України. Як і найбільша дірка в бюджеті, Україні не вистачає 240 мільярдів. Гроші шукають за кордоном. Але щоб отримати нові кредити, потрібно виконати старі умови. Не втручатися в діяльність Нацбанку, запустити ринок землі і відновити покарання за брехливі дані у деклараціях чиновників. 600 мільйонів євро макрофінансової допомоги від ЄС нам вдалося зберегти довіру у міжнародних партнерів. Не зовсім, відповідають експерти. Міжнародний валютний фонд діями української влади не задоволений, зазначають у Центрі економічної стратегії. А домовлятися треба, бо восени 2021-го Україні повертати попередні кредитні борги. Дуже слабкий, нездоровий, який не має сил щось зробити. От йому дали там якийсь бутербродик, щоб він зовсім з голоду не здох. Саме так я сприймаю власне рішення Європейського Союзу про надання макрофінансової допомоги, рішення Світового банку. Від закордонних грошей залежатиме і курс долара. В бюджеті на новий рік урядовці прописали його 29 гривень за зелений. Але це лише орієнтир. У обмінниках впродовж року можуть бути інші цифри. В Україні застосовується режим плаваючого обмінного курсу. Тобто ймовірність, що курс девальвуватиме або револьвуватиме, вона однакова. Тобто він йде або вгору, або вниз, і на короткостроковому періоді дуже важко передбачити, куди саме піде курс. Що легше спрогнозувати, так це доходи українців у 2021 році. Прожитковий мінімум з 1 січня становитиме понад 2 тисячі гривень, а мінімальна зарплата – 6 тисяч. Такі цифри урядовці заклали у бюджет. Зарплати в новому році зростуть не у всіх українців. З прогнозами експерти і Нацбанк дуже обережні. Більше грошенят у 2021-му буде у працівників IT-сфери. Але вони і до того не скаржилися. Ця галузь – одна з найкращих, ще оплачуваних в Україні. Підвищення чекає і на освітян – плюс 20%. Теж непогано, але значно менше, ніж обіцяли урядовці. Зростуть зарплати в секторах, в яких значний вплив має підвищення мінімальної зарплати. А в інших галузях дійсно ситуація залежить від розвитку ситуації з коронавірусом і карантинних заходів. Від коронавірусу залежить економічна ситуація не лише в Україні, а й у світі загалом. Втім, уже очевидно, країни, які першими зуміли втримати поширення вірусу, у новому році будуть у виграші. Китай разом з Кореєю витримує кризу набагато краще за інших. І на них припадає дуже значна частина світового зростання. Світова економіка зростатиме, прогнозують в Організації економічного співробітництва. Проте наслідки коронакризи 2020-го світ відчуватиме ще не один рік. На перший погляд, наші прогнози щодо зростання світового ВВП у 2021 році на понад 4% виглядають обнадійливими. Це справді буде дуже довгий шлях до одужання економіки. А за оцінками для Європи, більшість країн повернуться до рівня ВВП у 2019 році десь через 2-3 роки. Дешеві кредити, податкові канікули та державні гранти – все це допоможе країнам швидше подолати наслідки коронакризи, наголошують у Міжнародному валютному фонді. А ще масова вакцинація населення. Знадобиться час, поки вакцина стане доступною скрізь. І це буде, мабуть, аж до кінця 2022 року. Багаті країни ще торік розпочали вакцинацію населення, ба більше. Вони вже забронювали мільйони доз вакцин. Україна на щеплення проти коронавірусу передбачила гроші у бюджеті. Йдеться про понад 2,5 мільярди гривень. Міністерство охорони здоров'я наполягало на удвічі більшій сумі. Це означає, що щеплюватися від вірусу українці будуть власним коштом. Але це за умови, якщо вакцина таки доїде до України у 2021-му. Сергій Барбу, Сергій Клименко, підсумки року. Розробити вакцину набагато важче, аніж розробити звичайний лікувальний препарат. По-перше, через те, що розробка вакцини – це дуже довгий процес, і цей процес не завжди встигає за розвитком самої хвороби. По-друге, до вакцини висувають завжди значно вищі вимоги безпеки, бо її колять здоровій людині, тому сироватка має бути безпечною на усі 100%. Ну і останнє – це масштаби виробництва, бо під час епідемії треба виготовити сотні мільйонів доз, причому у максимально стислі терміни. Але світові вдалося торік зробити науковий прорив. І на думку світових вчених, саме вакцина від коронавірусу стала науковим тріумфом 2020 року.
І це не єдине, чим пишаються світові дослідники. Минулого року космос став ближчим і вперше в історії космонавтики приватна компанія SpaceX запустила ракету із астронавтами до Міжнародної космічної станції. Ну, а Ілон Маск пообіцяв, що протягом 4, а можливо 6 років він відправить на Марс людину. Ми живемо, насправді, в дуже цікаві часи і прогресуємо настільки швидко, що, здавалося б, жодна пандемія не може спинити людство у наукових усіх просуваннях. Наша Мирослава Танська зібрала усі технічні і не тільки прогреси за рік 2020. Врятувати світ від коронавірусу. Вчені з різних країн упродовж року працювали над створенням вакцини. Вперше в історії вдалося розробити її менше як за рік. Перший препарат з'явився всього за 10 місяців. Це розробка американсько-німецької компанії Pfizer та BioNTech. Вакцина дуже вибаглива. Сироватку слід тримати за температурою мінус 70 градусів за Цельсієм і нижче. Це істотно ускладнює транспортування, хоча виробник і надав багаторазові коробки для перевезення. Попри такі недоліки, цей препарат став справжнім проривом для всього світу. Деякі вже почали процес масштабної вакцинації. Першою стала Велика Британія, де коронавірус не лише лютує, а й уже мутував у небезпечний штам. Цей новий вид розповсюджується на 70% швидше і може бути небезпечним як для дорослих, так і дітей. Хоча Всесвітні організації охорони здоров'я закликають не панікувати. Велика Британія та решта країн світу зробили дуже багато усього, щоб захистити людей. Ми бачимо, що кількість хворих на коронавірус стрімко зростає, але вакцина може сповільнити цей процес. Американсько-німецька вакцина стала не єдиним науковим проривом. Про високу ефективність препарату проти COVID-19 заявили ще дві компанії. Це американська Moderna та шведсько-британська AstraZeneca. Їх можна зберігати у звичайному холодильнику, а остання ще й у ціні доступна – $5-7. Каже, цей препарат стане найдешевшим у світі. На фінальній лінії випробуваній американська Johnson & Johnson. Ми дуже важко переживаємо коронавірус, але вакцина дає нам можливість побачити у цьому щось хороше. Початок кінця, так би мовити. Але 2020-й дивував не лише швидкістю медичних геніїв. Цей рік став багатим і на космічні прориви. На Венері знайшли ознаки життя. В атмосфері планети виявили фосфін. Це газ, який виробляють живі організми. Вчені поки що не поспішають говорити, що це прямий доказ існування життя на сусідній планеті. Але таке припущення може справдитися. Хто знає, можливо, земляни зможуть колонізувати не лише Марс. До речі, саме на червону планету цьогоріч запустили одразу 3 сучасні місії. Perseverance, що у перекладі наполегливість, найпотужніший та найдорожчий з усіх марсоходів НАСА. Його вартість понад 2 мільярди доларів. Важить він понад тонну, має понад 20 3D-камер і робить зображення з роздільною здатністю до 20 мільйонів пікселів. Апарат досліджуватиме ґрунт і відправить на Землю зразки порід. Якщо цей маленький ровер виявить ознаки давнього життя на Марсі, гадаю, він змінить наше уявлення про дослідження космосу. Люди захочуть більше вивчати нашу сонячну систему і дізнатися, що ж у ній нового. А це запитання до неба із Китаю. Саме так перекладається назва першої китайської місії на Марс «Таньвень-1». На червону планету країна відправила марсохід та орбітальний зонд. Це міжпланетна станція спочатку детально вивчатиме поверхню планети. На облавку апарату високотехнологічні камери, метеостанція та система зондування. За її допомогою можна досліджувати будову ґрунту на глибині 10 метрів. Це третій космічний апарат, який досліджуватиме Марс – зонд «Алямаль», що у перекладі з арабської «Надія». Його запустили на червону планету Об'єднані Арабські Емірати з японського космодрому. Вони стали першою арабською країною, яка розпочала місію на Марс. Зонд не сяде на планету, а кружлятиме навколо неї. Він вивчить атмосферу, кліматичні умови та зміну пір року на планеті. Я не можу передати тієї гордості та щастя, яке відчуваю. Стільки років ми над цим працювали, і ось
ось нам вдалося запустити. Кожен із цих апаратів долетить до Марсу у лютому 2021-го і досліджуватиме планету впродовж усього марсіанського року. Він триває вдвічі довше, ніж наш земний. Вивчали цьогоріч і місяць, взяли з нього ґрунт і доставили на Землю. Наша місія була успішною, а це означає, що на цьому ми не зупинимося і продовжуватимемо далі. А ще 2020-го розпочалася нова віха історії космонавтики у Сполучених Штатах. Вони запустили перший приватний пілотований апарат на міжнародну космічну станцію. Це корабель Crew Dragon компанії SpaceX. Востаннє американських астронавтів відправляли на орбіту на шатлі ще 2011-го. Відтоді програму закрили, бо вона була за дорогою. А НАСА купувала квитки на російські кораблі майже удвічі дорожче. Запуск корабля жартома називали похоронами Роскосмосу. Адже 2014-го теперішній глава корпорації Дмитро Рогозін радив Штатам відправляти своїх астронавтів у космос на батуті. Ілон Маск у відповідь не змовчав. Батут працює. Це все для майбутнього, для людей, те, чого ми всі чекали. І мені здається, що цей день змінить нашу історію і життя. Ми доклали дуже багато зусиль. Над запуском працювала величезна кількість людей. І я не просто вдячний їм, я пишаюся їхньою роботою. На МКС прибули два астронавти. Там впродовж кількох місяців вони проводили останні перевірки творіння компанії SpaceX. Повернення на Землю стало фінальним кроком експерименту. Уперше за останні 45 років астронавти НАСА не приземлилися, а приводнилися. Востаннє таке повернення астронавтів додому було у липні 1975 року місією «Аполлон». Це стало новою ерою космічної агенції. До речі, Crew Dragon виконав іще одну важливу місію для 2020-го. Вони повернули додому американський прапор. На станції його залишив останній екіпаж космічного корабля НАСА. Повернення прапору додому – наша обов'язкова місія, яку ми маємо виконати. А ще компанія Ілона Маска обіцяє новий прорив у доступі до глобальної павутини. Вона випустила пробну версію додатка супутникового інтернету Starlink. Нині у космосі уже більше 800 супутників. Усі разом вони мають утворити сузір'я, яке забезпечить підключення до мережі по всій планеті. Широкий доступ до інтернету може стати реальністю вже цього року. Місячна передплата на додаток коштуватиме близько $100. Та це все одно значно дешевше. Багато користувачів нині платить понад $150 на місяць. Головна перевага супутникового інтернету Starlink – доступ до нього із будь-якої частини світу. А отже, неважливо, де ви опинилися – у непрохідних джунглях, дрімучому лісі чи промзоні. Знайти вихід можна буде за допомогою космічного інтернету. З космічного до земного. Робот, який може пересуватися у живому організмі, тепер не вигадка, а реальність. Науковці зі Сполучених Штатів створили пристрій, який на 90% складається з води. Він схожий на морську істоту та може переносити вантажі. У майбутньому робот може транспортувати вантажі всередині організму. Його розмір всього 1 сантиметр. Поки що він може ходити зі швидкістю людини, перекочуватися, переносити предмети та навіть танцювати брейкданс. За переписування коду життя присудили цьогоріч Нобелівську премію з хімії. Її вперше розділили дві жінки. Науковиці розробили так звані генетичні ножиці, які започаткували революцію в галузі генної інженерії. 2020 був ознаменований проблемами з коронавірусом. І коли здавалося, все мало зупинитися, трапилося геть навпаки. Прогрес і розвиток, адже безвихідь завжди стимулює до нових відкриттів. Мирослава Танська, підсумки року. Такими були підсумки 2020 року. Наступної неділі знову будемо їх підбивати. Ми дякуємо вам за те, що ви протягом минулого року були з нами. І сподіваємося, що в цьому році ви теж будете із підсумками тижня на 5-му. Бережіть себе і зустрінемось наступної неділі.